власники домашніх тварин скаржаться на своїх хвостатих улюбленців за те, що ті постійно заважають їм та потребують уваги. Дійсно, представники сімейства котячих полюбляють втручатися у наші справи, але вони не менше потерпають від нас, ніж ми від них. Вони зі стійкістю переносять те, що ми будемо їх, коли нам заманеться. Незважаючи на страх перед водою, щоб задовольнити примху хазяїна, котики приймають контрастний душ. Заради краси вусаті навіть терплять походи до перукаря. Чи навіть модний вирок від домашнього стиліста. Але незважаючи ні на що, вони люблять нас і всіляко виявляють свою любов.